Ви на каналі Телеклуб Оксани, і це огляд першого випуску 13-го «Холостяка з Тереном». Ми зараз обговоримо візитки дівчат, а ви мені напишіть в коментарях, хто з учасниць вам сподобався найбільше. Адже, за моєю теорією, в «Холостяку» перемагає та дівчина, яка найменше подобається глядачам. А та, що найбільше подобається, займає друге місце. Перевіримо. І тому поїхали! Звичайно, боляче дивитися враження Терена від бойових дій, від того, як він лежав в госпіталі. Потім показали нарізочки з усього сезону, по яким ми можемо визначити, хто з дівчат пройде доволі далеко. Навіть з ким Терен цілуватиметься. Першою нам показують хірургіню, про яку є навіть окремий анонсик. І це така собі заявка на фінал. Потім дівчина-сомельє. Дуже мені сподобалась ідея зі зліпками рук. Я навіть захотіла повторити це у моєму власному шоу. Тільки не в першому випуску, а у пари, яка вже співпала. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Ходив наліво. Потрапив у аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Я б хотіла з ним поспілкувати. Я вважаю за честь для неї. А що я піду? Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Фактично у нього є жінка, з якою він ще не розстався. І він вже іще заміну. А через місяць ми знову зустрінемося з нашими учасниками і дізнаємося, чи склалися у них стосунки. Очікуйте одразу після «Холостяка».